Трикімнатні гаражі з балконами та ліфтами. Українці взялися вдосконалювати будівлі для автівок, причому нікого не питаючи. Під'єднують до цих споруд самовільно воду і каналізацію, відкривають там магазини, живуть самі чи навіть здають в оренду. І заборонити чиновники чомусь не можуть. Чому, розбиралася наша Наталія Жуковська. Двоповерхові, з балконами, вікнами та навіть з ліфтами. Це ліфт, прозорий ліфт. Ого, у вас навіть ліфт є? Колеса підняті, постичі, коробочки. Це гаражі у звичайному столичному кооперативі, і у них живуть люди. Одні на етапі будівництва, інші – давно. От рядом сусід, він там щось з сім'єю не поладили, і вже літ 10 живе тут. Цей чоловік продає гараж. Каже, вгору і вниз можна будувати, наскільки вистачить грошей і фантазії. І радить на незаконність не зважати. Моя рекомендація – землю приватизувати і все. Землю не заберуть, а дім ви не будете платити. Будівлі безпоштової адреси. Не знають тут і що таке комуналка, бо за воду і каналізацію донедавна не платили. З водою, оказується, вже закрили. Ну, тому що нелегально. То водоканал просто рекламу, вони врізались в трубу незаконно. Центральну? Так, не воровали. А ось інші сусіди ще кмітливіші. Хтось облаштував магазини, а хтось звів аж триповерховий хостел. Нічліжка популярна, бо за добу беруть 100 гривень. Тут хостел? Ну, типа того. Адміністратор хостелу з фактами говорити не забажала. Утім, двері встигла зачинити не всі. А є хто дома? До нас виходить чоловік, показує кімнату, але просить його не знімати. Ви давно тут живете? Спочатку літа. І як вам умови? Чистенько. У тісній кімнаті шестеро людей. Усюди антисанітарія. А це вже інший гаражний кооператив. Місцеві тут не говірки. Де ваша хата? Я не можу сказати вам. Вам все розкажи. Покажіть, що на другому. Є маленький секрет. Ні, у нас нельзя смотреть. Чим далі від входу, будівлі цікавіші. Ось тут серед гаражів сховався двоповерховий будинок з скляним дахом. Вхід усередину звідси, а от свою машину власник ставить з іншого боку. Хоча місцеві кажуть, його тут бачили давно. Замок заржавілий, сходи осипаються. Законністю будови тут теж не переймаються. Внутрі горожани нікому не мішають. А це голова кооперативу. Я всього-навсього працюю председателем кооперативу 31 рік, а вчора відмітив свої 80 років. Чоловік каже, його кооператив найбільший у Європі. Тут понад 2500 гаражів. І запевняє, незаконних будівель у нього немає, бо за всім стежить. У гаражах у мене ніхто не живе, але бувають випадки, що якийсь працівник, трудно добиратись додому, чи затримався з того приводу, що треба було підремонтувати машину, заночував у себе на другому поверхі. Може бути там стільки поверхів, стільки їм дозволили наші відповідні інституції. Та, як правило, жодних дозвільних документів такі горевласники не мають. І узаконити самобуд майже нереально, кажуть юристи. Є проєкт на кожен індивідуальний гараж. Тобто, і що там буде вже надбудовано, тобто на це документів ніяких немає, проєкту немає. Будь-яка забудова, яка виходить за межі проєкту, вона є незаконною. Утім, заборонити жити у гаражах, змусити знести іноді небезпечні будівлі жоден з чиновників не може. Такий механізм ніде не прописаний. Відтак покарати несумлінного власника теж майже неможливо. Наталія Жуковська та Максим Костенко, Факти ICTV.